Київщини А-1744 у званні прапорщик. У 2015 році брав участь у антитерористичній операції у місті Краматорськ. Із самого початку повномасштабної війни захищав незалежність України у складі 1-го механізованого батальйону 110-ї ОМБ військової частини А-4007 на посаді головного сержанта батальйону. 15 березня 2023 року загинув у населеному пункті Авдіївка Покровського району Донецької області. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, мужньо виконавши свій військовий обов'язок. Шануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Олександра Юрійовича. Сьогодні, в черговий раз, ми зібралися тут, щоб віддати шану та провести останній путь нашого земляка, прекрасного сина, батька, товариша, друга, Руслана Юрійовича, патріота, який загинув, віддавши найцінніше, що є, що може вернути своє життя за суверенітет та цілісність нашої країни. Сьогодні в цьому храмі ми зібралися зі мною народи, щоб сказати слова великої подяки нашому герою, нашому землякові, який залишив власний дім і пішов захищати нас з вами. Світлий та добрий спомин про злетячого захисника України назавжди залишиться в наших серцях. До спільної молитви запрошуються священнослужителі нашого міста. Останній путь, а це куди? На кладовище і в могилу. Це для нас скорбота. Чому все для нас і радість сьогодні є? Тому що ми ховаємо громадянина смілої, героя України, який віддав своє життя за нашу з вами незалежність. За нашу з нами волю, віддав життя за незалежність нашої держави, віддав життя за спокій своєї сім'ї, за мабуття своїх життя.
дітей і за нас, і з вами всіх. Оце для нас якась, я назву, у скорботі радість. Бо по-другому не може бути. Ми ж віримо, що вся душа, тіло якої лежить тут, а душа вже там, вона ж пішла до Бога, вона вічна сама в собі і пішла до вічного Бога. І ми скажемо так, і це буде правда, він же помер як християнин, коли ми говоримо про нього як про християнина, а ми повинні так тільки говорити. Про громадянина тут багато сказано про нього, що він мужньо, безстрашно захищав нашу святу землю. А вона за історією полита кров'ю 100 разів вже. І такими воїнами, героями, які лежать перед нами. Ми маємо право назвати його героєм. Маємо право. Тому що він захищав нас усіх із вами. Він захищав нашу землю, він захищав нашу країну, він захищав нашу свободу і наше право бути незалежними не тільки з точки зору зовнішньої, бути незалежними тут. А ми тут незалежні не тільки перед Богом, тому що Бог створив кожного з нас вільною людиною, щоб ми мали право, вибор. Тому коли я говорю, що йому Бог усе простить, я говорю правду. Тому що Господь сказав, що хто через любов положить душу свою за другу свою, той спасенний є. А Христос, от ми перед нами передбачимо, перед собою бачимо, він положив душу свою за нас усіх, а він положив душу свою за себе, за нашу землю, за нашу Україну, за нас усіх із вами. Я не буду казати слава Україні, я скажу слава Богу за те, що ми є, і за те, що наша Україна теж є на цей день.